І ми переходимо до ще однієї теми. Для збереження інституціональної незалежності Національного антикорупційного бюро України потрібно віддати вирішальну роль у виборі директора міжнародним експертам, заявив директор НАБУ Артем Ситник на онлайн-дискусії «Антикорупційна та судова реформи. Оцінка прогресу і актуальні виклики», яка відбулася напередодні. І цитую, сподіваємося, що в новому законі вирішальну роль при виборі директора НАБУ нададуть міжнародним експертам, а передача повноважень після конкурсу відбудеться найбільш безболісним для антикорупційної інфраструктури способом, сказав Ситник. Так, він прокоментував ухвалення в першому читанні законопроекту номер 5459-1 про приведення у відповідність до Конституції України закону про НАБУ. Він також зазначив, що спротив діяльності антикорупційних органів в Україні зростає. Цитую, якщо проаналізувати умови, в яких доводиться працювати новим антикорупційним органам, то маємо визнати, що все більше зусиль витрачаємо не на розвиток, а на захист інституцій. І в цьому контексті Національне бюро, мабуть, є рекордсменом з огляду на підвищену увагу до своєї діяльності з боку політичних еліт і за кількістю спроб послаблення його інституційної незалежності та функціоналу, зазначив Ситник. Цю тему обговоримо зі спікером. З нами на зв'язку є Руслан Форостяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області. Руслане, ми вас вітаємо і спасибі, що долучились. Вітаю вас, цьому каналу, вітаю ваших глядачів. Руслане, чи погоджуєтесь ви з паном Ситником, що вирішальна роль у виборі директора НАБУ має належати міжнародним експертам? Я погоджуюсь в частині того, що пан Ситник вірно зазначив, що останнім часом ефективність антикорупційних органів України значно знизилась, тому що більшу частину ресурсів вони змушені витрачати на захист своїх інституцій від різного роду атак за намагання впливу над цими органами. І не можуть ефективно спрямувати ці ресурси на розслідування і так далі. І взагалі в суспільстві є думка, і така, як ви бачите, що ефективність таких органів, як НАБУ, значно знизилася останнім часом. Ми не чуємо ніяких гучних там не те, що справ, успіхів якихось конкретних, по якимось конкретних справах, а ті, що є, закінчуються різними скандалами та власне і все. Що стосується міжнародних експертів, які брали участь у призначенні керівника, ну це значить визначитись з тим, що, скажімо, в Україні відсутнє чи експертне середовище, чи відповідальні політики, чи люди, які мають суспільний авторитет, що міг би призначити чи взяти на себе відповідальність за призначення такої важливої функції, керівник, скажімо, голова НАБУ, керівник такого антикорупційного органу. І це є досить потужний інструмент. Є антикорупційна прокуратура, є антикорупційний суд, який для цього були і, власне, витрачені кошти і ресурси досить такі гігантські. І, власне, для цього був створений. Тому я не можу погодитись. Можливо, можуть входити до складу якоїсь наглядової ради чи якісь експерти міжнародні з відповідним авторитетом та досвідом, але все ж таки треба орієнтуватись на наше внутрішнє середовище, на наших людей, на наші можливості, моя думка. І ще таке питання. На вашу думку, пане Руслане, яким має бути директор НАБУ? В першу чергу це має бути фахівець, який має не просто здібності якісь адміністративного характеру, а має відповідний і політичний авторитет, і має можливість протистояти спробам взяти під контроль цей орган. Як бачимо по історії з Артемом Ситником, ці спроби впродовж цього того періоду, коли діло НАБУ, вони продовжувалися. І, власне, закінчилось тим, що цей НАБУ забили настільки, що вони практично стали безпомічними. Я не бачу якоїсь ефективних від них дій чи розслідування, якоїсь користі для нашого суспільства, для країни. Навколо них точиться боротьба за контроль над ними від різних політичних сил, еліт і тому подібне, від олігархічних кланів. Це треба мати можливість протидіяти ним, зберігати свою об'єктивність, зберігати свою незалежність від цих кланово-олігархічних груп чи політичного впливу. Почули вас. Дякую за вашу думку і спасибі, що долучилися. Руслан Форостяк, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області, був з нами на прямому зв'язку.
На цьому моя ефірна година закінчується. І о 16.20, не прощаюсь з вами, бо побачимося знову. О 16.20 будемо говорити на тему того, що президент Володимир Зеленський пропонує збільшити кількість військовослужбовців ЗСУ на 11 тисяч осіб. Також будемо говорити про конфлікт на Донбасі і про деокупацію Криму. Звісно, це буде о 16.20, а зараз слово передаю моїй колезі Наталі Костенко в сусідній студії. Наталю, вітаю і представляй, будь ласка, свою тему. Вітаю тебе, Олю, дякую тобі за твій інформаційний блок. Лайв-студія продовжує свою роботу і буквально за декілька хвилин говоритимемо про пенсію. Адже майже третина українців можуть залишитися без неї. Про це заявили експерти Світового банку. За їх розрахунками, якщо в Україні система залишиться в нинішньому положенні, то вже в 2045 році розмір виплат пенсіонерам впаде до 20% від заробітної плати. При цьому близько 30%, тобто третини населення, ризикують залишитися без виплат в старості через брак страхового стажу. Саме про це за декілька хвилин через невелику паузу говоритимемо з експертом.